В залі Олександрійського міського палацу культури відбулося перше засідання сесії міської ради восьмого скликання. Міська виборча комісія Олександрійського району постановила зареєструвати Сергія Кузьменка Олександрійським міським головою. Після новообраний очільник прийняв присягу. Я, Кузьменко Сергій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки. Побудувати європейське місто в центрі України та працювати на благо містян – основні меседжі промови Сергія Кузьменка. Парк Шевченка, кінотеатр на Соборній площі – це інвестиційні проекти. На їх реалізацію не буде залучено жодної копійки з місцевого бюджету. Жодної копійки, наголошую, від слова «взагалі» – жодної копійки місцевого бюджету. Це тільки гроші інвесторів. Ми з вами це зробимо. Я прийшов вкладати це місто, а не заробляти на ньому. Обіцяю, Олександрія буде мати красивий міський парк, сучасний кінотеатр, який можна запросити гостей з інших міст, показувати і гордитися. А ще будуть реалізовані проекти, які перемогли в конкурсі ідей Олександрії «Новий рівень». Це і парк на Садовій, це і фонтан, і міст закоханих. Міський голова Олександрії Сергій Кузьменко заявив, Олександрія має потенціал для того, щоб очолити рейтинги, а не завершувати їх. Деякі інтернет-видання оприлюднені дослідження Львівського медіафоруму щодо 12 українських міст і, зокрема, їх культурного, креативного потенціалу. Для Олександрії, де Олександрія опинилася, ну, умовно скажемо так, не в солідному місці. Там декілька специфічних показників, схильність до підприємництва, розвиток інфраструктури, управлінські рішення. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ми на останньому місці. Вище нас Миргород і Каховка, вище нас Шостка, вище нас місто Острог. Вдумайтесь, яким він не був, той рейтинг. Чомусь мені стало соромно. І я зроблю все, щоб Олександрія ніколи не була на останньому місці. У будь-яких сферах і галузях, у будь-яких розрізах рейтинг треба очолювати, а не останнє, а це останнє місце хай буде для нас хорошим стимулом. Плани у нового очільника міста амбітні, але реальні. І насамперед це боротьба з корупційними схемами, які вкоренилися у міській раді. Почнемо з того, що виметимо корупцію з міської ради. Так вона там є. Почнемо з того, що з цим закінчимо. Тільки відкриті, чесні, однакові умови для всіх. Мені дуже не цікаві ті, хто вміє освоювати бюджет. Я хочу, щоб з отриманого прибутку вкладали не тільки власний бізнес, а і укладали в ту територію, де ми живемо і працюємо. Я звертаюся в першу чергу до тих, хто прийде працювати разом зі мною. Ми для міста, а не місто для нас. Ми маємо довести нашій молоді, що вона може реалізуватися тут, вдома, не тікати до Кременчуга чи Києва, чи десь далеко за кордон, а будувати своє нове життя тут, в своєму місті. І досить зітхати за непрацюючими шахтами, за старими радянськими підприємствами. Вони не запрацюють. Досить згадувати, як було колись, бо цього більше не буде. Треба відкривати нові підприємства, но починати нові проекти і будувати нове життя. Впевнений, що в нас все обов'язково вийде. Треба вірити і багато працювати.
Досягти бажаних результатів можна тільки маючи справжню команду. Депутатському корпусу Сергій Кузьменко представив своїх заступників. Першим заступником буде Юрій Гугленко. Економічний напрямок вестиме Юрій Шклярук. Соціальний очолить Ірина Чемерис. Керуючим справами призначений Сергій Завалій. Ще один заступник – це молодий архітектор Олег Воробченко. Головне завдання, яке ми ставимо перед собою, це про те, що говорив Сергій Анатолійович, уже найближчим часом показати, що Олександрія зміниться на краще. Результатів можна досягти лише при наявності команди, щоб вона працювала як один механізм. Це моя мета – об'єднати всіх промисловців, підприємців. Є першочерговий напрямок, який дуже актуальний сьогодні – це охорона здоров'я, це боротьба з ковідом. Оскільки Олександрію теж не минула ця проблема і є багато хворих, які потребують допомоги, то, звичайно, в першу чергу будуть звертати увагу на охорону здоров'я, на забезпечення кисневими концентратами нашу лікарню, для того, щоб наші хворі дійсно отримали якісну допомогу і змогли отримати її всі.